У Дніпрі продовжують формувати пішохідний осередок міста. Оновлення торкнулося і вулиці Яворницького. Пішохідна зона з'єднала парк Шевченка та сквер Соборної площі. Ремонтні роботи, які планували закінчити за 11 місяців, провели майже вдвічі швидше – за півроку. Тепер містяни можуть оцінити нове творіння архітекторів та будівельників. Поки мені все подобається. От, учтено, допустим, і для діток. Здесь даже шахматная, вот есть столики, которые тоже очень, я думаю, понравятся и мужчинам, есть и женщины играют. Ну, пока все, вот по сравнению с тем, что здесь было, вот, наверное, это лучший вариант, чем было раньше. Я думаю, качели и лавочки удобно. Вот столики эти и столики, конечно, не знаю, кто за ними будет сидеть. Вот, можно ли будет там обедать или ужинать. Вот, а так все красиво, нормально, чисто, самое главное, чисто. Нравится то, что теперь это стала пешая зона. Наконец-то можно спокойно ходить, и никто не дымит своими выхлопными газами. Ну, в целом, как бы, по-современному, по-европейски. Освещение хорошее, лавочки, ну, есть где отдохнуть, посидеть. Майже сотня дерев, більше 60 декоративних опор – нова ливнівка. Тут встановили і нові автоматичні антипаркувальні стовпчики. Архітектори кажуть, їхня задумка цілком вдалася. Мы впервые для города Днепра применили на этом объекте сложные элементы из декоративного бетона, которые раньше не применялись, то есть вот формирование таких каскадных террас, выполненные из декоративного бетона, из двух элементных изделий, которые там, одни элементы несут подпор грунта, другие элементы являются декоративными накрывными элементами. То есть достаточно технологичная, интересная схема сборки, конструкция интересная. От це для Дніпра інноваційне. Для дітей тут встановили з десяток гойдалок, а дорослі можуть відпочити на оригінальних лавах. Встановили нове освітлення. Особливе освітлення заключалось в тому, що воно архітектурне, тобто воно не просто задача не була просто наліть сюди світла максимально, а була задача іменно створити декоративну підсвітку цих всіх елементів, тобто акцентувати увагу, скажем так, на тих декоративных, на том же декоративном бетоне, на террасах, на ступенях тоже там освещение предусмотрено. И навіть з настанням сутінок можна організувати комфортну прогулянку. Вулицю освітлює майже сотня ліхтарів. Ну, мы только приехали, но нам нравится в первую очередь, что сделали нормальную дорогу. Можно теперь с колясочкой поехать. И, конечно, что поменяли дизайн, более креативный, красиво сделали. Ну, и на самом деле приятно походить, погулять. Я с детьми гуляю иногда. Здесь, так що скоро тут ёлочки поставят, будет все в огоньках, я думаю, будет все красиво. Реконструкція майже завершилася. Проект реалізують коштом міського бюджету. За тендерною документацією на нього витратили понад 122 мільйони гривень. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий».